Допрем'єрний показ вистави «Сім'я Вурдалака» в незвичному форматі для глядача відбувся в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Побачити першими гру акторів запросили класних керівників, педагогів, організаторів та учнів. Мені вас жалко. Проснутися вже давно пора. Я, слава Богу, проснулася. А ви спіть. Вистава за п'єсою сучасного автора Василя Сігарєва «Сім'я Вурдалака» викликала різні емоції та враження. Адже йдеться в ній про звичайну родину, де син став наркоманом. Після перегляду адміністрація театру запропонувала глядачам висловити свою думку. Не всі розуміють, що це опасно, що з цього не слізь, що потім ти не прекратиш, коли ти тільки захочеш. Сьогодні ми як ніколи сталкиваємося со слепой материнской любовью, которую нам очень сложно доказать обратно. И я, например, вот я, например, сидя сейчас здесь, я думала, я бы привела бы родителей с 1 по 11 класс. Під час підготовки вистави паралельно працювала координаційна рада проєкту «В майбутнє без наркотиків». Відтак були залучені соціальні служби, реабілітаційні центри, психологи та активні підлітки. Говорили про подальшу спільну роботу. Художній керівник театру Микола Кравченко зазначає, така співпраця на сьогодні вкрай важлива, аби показати та розказати про важкі наслідки вживання наркотиків. Ідея основна – це наркотики, це не модно. Это не модно, это не то, к чему надо стремиться и что принесет впоследствии реализацию человека в его жизни. В свою чергу представники реабілітаційних центрів зазначають, вистава насправді висвітлює проблеми тих родин, які зіштовхнулись з цією бідою. Спектакль этот задел вот самые нужные нотки, скажем так, да, как и взрослого, да, как и профессионала. Вот он доступный, он на доступном языке, да, его могут воспринять и дети подросткового возраста. Будут как хорошие отзывы, так и нехорошие. Мы должны к этому быть готовы. Прем'єра вистави «Сім'я Вурдалака» відбудеться вже 1 та 2 березня. А показувати її навчальним закладам міста та області планують щонайменше 2 роки. Таким чином організатори сподіваються залучити до боротьби з наркоманією якомога більше людей. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.